Ну, стоїть моє чадо, зібране з... уже. Каже, мені тут зателефонували, там мої хлопці, я буду їхати. Ну, пішла з ним збирати речі. Пробачте. Зібрали речі. Пам'ятаю, ще поклала йому все тулю, збираю все йому, теплі. Він каже, не треба, не треба, там же ж, ну, дадуть. По привичці, він же знає, що дадуть. Та дадуть штани, дадуть носки, дадуть труси. Ні, ложу йому, кладу, кладу. А потім ще коли бачила, коли їх в полон уже, відео, коли я побачила, як виїхала з окупації, дивлюся, стоїть, я його по рукам впізнала. Мої шкарпетки жіночі, сірі. Ще такий зв'язок був, і то це було так пару смс. Ну, все добре, бо він нічого погано не говорив. Хоча новини я ще тоді ми читали, що в Маріуполі відбувалося, я ще пам'ятаю. Був інтернет. А потім просто вже в мене розрядився телефон, ну вже зв'язку не було взагалі. Я ж не казала, що ми в окупації йому. Вже ми були в окупації, я не говорила. Ну, думаю, яких йому ще казати, що ми з дітьми в окупації. Йому там і так не солодко. Дітей ховала під низ машини, накривала з собою, молитву читала. Виїхали. Ми їхали через Херсон. У нас був підірваний мост, нас не було, там все було заміновано. І ми вичекали момент, коли були обстріли, ми просто вже знали, коли вони там, ну, якщо вони стріляють, значить їх тут поблизу немає, бо там є дороги, деякі виїзди. І це якраз одна була дорога до Херсону, яка не була замінована, і вони нею теж їздили постійно. Через неї йшли колони до 1800 одиниць. І ми через Херсон, там тими шляхами, тропами виїжджали. У Сергія батько, то він мені вже почав скидати там відео. Дивись, ось виклали. Це Сергій наш, бо ми, вони сперечалися, де Сергій. Бо там дуже були такі схожі на обличчя. Я коли вийшла, ну, виїхала з окупації, я зразу сказала, ось Сергій, ось мій Сергій, ось його походка, ось він виходить, він от так натягував собі балаклаву, шапка спущена, очі. Андрій зателефонував, він вивчив мій номер телефону, він був з Сергієм. Да, і він мені зателефонував, сказав, що Сергій все добре, що він живий, що він нас любить. Доня Варвара всіх по імені назвав, синулечка. Ну такі інтимні речі, які тільки знав чоловік і я, чому я й повірила. Я хочу наголосити і кричати про свого чоловіка, що він досі в полоні, і 4 квітня вже буде рівно 2 роки. Треба напоминати, треба говорити і треба кричати, щоб вони їх скоріше повернули. Я своїй доньки, коли вона мені кожен вечір питає, коли тато приїде, я кажу, ще трішечки. Ось ще трішечки. Да, я хочу не так свою мрію, я хочу мрію дітей. Ну, то що вони сумують за тату. Не одна іграшка, ні кошти не замінять цього.